У Кривозерському районі сталася аварія. Загинув чоловік. На полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі вшосте за цей рік сталася пожежа. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні близько 6:45 на 290-му кілометрі автодороги Київ-Одеса біля села Мазурове у Кривоозерському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі рейсового автобусу міжнародного сполучення «Плоцк-Херсон» та вантажівки «КамАЗ». Загинув чоловік. У салоні автобуса знаходилось п'ятеро людей – двоє водіїв, стюардеса та двоє пасажирів. Водій вантажівки, а також водій автобусу та пасажири травм не отримали. 45-річного змінного водія доставили до Кривоозерської центральної районної лікарні, де від отриманих травм чоловік помер. Ну, знеболюючи зробили на трасі, а сюди привезли, він вже практично вже був мертвий. У вагональному стані важкий. За рахунок політравми, зліва над ключицею рвана рана, із пошкодженням верхушки легкого і масивною кровотечею. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобами особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років або без такого. Представниця фірми-перевізника «Еколайнс» Владислава, прізвище дівчина не називає, інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердила. Докладніше про подальші дії говоритимуть після інформаційного запиту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Рятувальники загасили пожежу, що сталася на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі Миколаївської області. Протягом року це вже шостий випадок займання на території комунального підприємства «Санітарна обробка міста». Про це повідомляє речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілляна Пацюк. 30 вересня о 19:44 на території сміттєзвалища комунального підприємства «СОМ» виникла пожежа сміття. За викликом направлено відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, також працював трактор із бочкою від комунального підприємства «СОМ» та грейдер. Загалом залучались 3 одиниці техніки та 9 чоловік від державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства. На площі 800 квадратних метрів пожежу ліквідовано. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок перестають бути платіжним засобом в Україні. Обмін монет триватиме 3 роки, а до 30 вересня 2020 року їх буде зобов'язаний приймати будь-який банк України. Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріхсе. Побоюється, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. В великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються, 5 рідко, але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Із'яття монет номіналом 1, 2 і 5. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів в торговій мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця.
Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети. Банкір Віталій Касимір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, одна гривня. Дивіться, от ось о, дві копійки, ось о, дві гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. Сьогодні фактично вона вже практично не використовується людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» не набрав жодного залікового балу у 11-му турі першої ліги. Підопічні Сергія Шищенка на власному полі зазнали першої домашньої поразки у сезоні, поступившись «Балканам». На перших хвилинах гри м'яч більше тримали господарі, але до конкретної загрози воротам команди з Одещини справа не дійшла. Гості ж намагалися організовувати контрнаступи. В одній з атак господарі дозволили форварду «Балкан» Денису Антюху прострілити вздовж воріт, але голкіпер «Корабелів» Денис Старченко впорався з ударом Руслана Паламаря. Ще один швидкий перехід з оборони у атаку у виконанні гостей. Знову прохід через зону лівого захисника. Подача Володимира Гаврилюка, удар головою у виконанні Дениса Антюха. Ігрова сфера пролетіла вище рамки. Було два тренування, саме тактично попрацювали на двох тренуваннях, моделювали гру. І ми віддали ініціативу на початку і шукали швидкі контратаки. Суперник розкритий і потрібно було використовувати. Це вдалося зробити на 42-й хвилині, коли форвард гостей Денис Антюх ударом з близької відстані відкрив рахунок. По перерві господарі намагалися організувати наступ. Після розігрушу кутового півзахисник «Корабелів» Ігор Семенина пробивав за меж карного майданчика. М'яч упіймав голкіпер гостей Олексій Паламарчук. На 67-й хвилині форвард Миколаєва Владислав Войцеховський прострілив, а ігрова сфера влучила у руку гравця суперників. Арбітр з Ужгорода Вадим Запрутняк призначив пенальті, і півзахисник «Корабелів» Владислав Бугай зрівняв рахунок. У одній з наступних атак капітан команди Сергія Шищенка Андрій Ковальов міг писати своє прізвище у протокол матчу, але його удару забракло точності. На 85-й хвилині захисник гостей Богдан Саламаха був найспритнішим у карному майданчику господарів і ударом з рикошетом від поперечини знову вивів вперед «Балкани». Міг відзначитися і захисник миколаївців Богдан Кушніренко, але з кількох метрів не влучив у площину воріт. На останній штурм прийшов голкіпер господарів Денис Старченко. Саме він переправив м'яч у сітку воріт свого колеги Олексія Паламарчука. Радість «Корабелів» перервав суддя Вадим Запрутняк. На його думку, в момент передачі гравець Миколаєва перебував у офсайді. Після цього пролунав фінальний свисток. У підсумку 1-2 – перша виїзна перемога «Балкан» у цьому сезоні.
Перші хвилин 10, звичайно, оборонялися. Була гострота у суперника, небезпечні простріли. Головне було витримати перші хвилини, тому що чудово працюють у пресингу. Ми впоралися, а потім вже вімкнулася наша гра. І чудово, особливо на п'ятачку грали. Треба визнати, що могли б більше забити. Потім пенальті якось самі собі, наче були на м'ячі. У карному майданчику, звичайно, руки треба прибирати. Якщо був, значить був 1-1. Вже складно було, вже суперник більш впевненим був. І було таке домінування з їх боку. І тут дуже добре спрацювали заміни, я вам скажу. Вони підсилили, і ми почали знову швидко вибігати, добре працювати, швидко у пас і переходити з оборони в атаку. У нас з'явилися навіть моменти достатньо непогані. І стандарт нарешті ми відпрацьовували. Нарешті забили. Кінцівка була дуже непоганою. Наставник Корабелів Сергій Шищенко на прес-конференцію не прийшов. Завдяки виграшу підопічні Андрія Пархоменка наздогнали за набраними очками Корабелів. Обидва клуби мають по 12 балів. Завдяки кращій різниці забитих та пропущених голів миколаївці посідають 10-те місце, балкани – 11-ті. 5 жовтня у 12-му турі команда Сергія Шищенка на виїзді зіграє проти Металіста. Представники Одеської області прийматимуть Чорноморець. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.